Ось цей кидок приніс 14-річній Карині Авраменко срібло юнацького чемпіонату України з легкої атлетики. Спортсменка запустила диск на 32 метри 60 сантиметрів. Це перша медаль в спортивній кар'єрі дівчини. Їй зовсім трохи не вистачило до перемоги, але наступного разу вона обов'язково завоює золоту нагороду, впевнена легкоатлетка. Я просто недавно почала займатися і другий раз я вже виступаю, і мені стало чуть страшновато. Вот. І як-то забоялась чуть-чуть і хуже виступила. Хочеться, звісно, перше місце золото виграти. Ну, буду усердні тренуватися і, думаю, виграю золото. У легку атлетику Карина прийшла усього 4 місяці тому. Спробувала один раз метнути диск і одразу відчула – це її вид спорту, згадує спортсменка. До цього карате займалася, тхе-квондо. Потом привели сюда на стадион, попробовала метать, еще больше понравилось. Вот. И решила, что теперь я уйду в спорт на всю жизнь. Вага диску становить 1 кілограм. За одне тренування дівчина десятки разів кидає спортивний снаряд на дальність. 28-37. Талановита і фізично обдарована Карина має великий потенціал. Вона як алмаз, що після огранки перетворюється на діамант. А головне, у неї є великі амбіції і бажання, каже тренерка легкоатлетки Лариса Лапа. Чисто случайно вона прийшла, привела її подружка, яка у нас займалась. Ну і отак прекрасно у нас все вийшло. Великі амбіції у неї. Якщо б вистачило досвіду тренувального, то вона, я думаю, виграла б ці соревновання. Конечно, еще у нее технический очень большой провал, но это все связано с тем, что очень маленький опыт тренировочный. А то, что у нее и силы, и здоровье, а самое главное, очень большое желание. Метання диску – специфічний вид легкоатлетичної програми. Аби жбурнути спортивний снаряд на велику відстань, потрібні високий зріст і належні антропометричні та фізичні дані. Естественно, это рост, размах рук мы сразу проверяем. Вес должен быть в меру, нам очень полные тоже не нужны, должен быть все сбалансированный вес и рост, но вес, вернее рост должен быть преобладающим. Рослые спортсмены для метания – это первые антропометрические данные, которые мы смотрим. Наразі особистий рекорд Карини становить 33 метри 50 сантиметрів. Щодня вона наполегливо тренується, інколи по 5 годин на день. Мріє кинути диск на позначку 40 метрів і поїхати на юнацькі Олімпійські ігри. Найближчий старт спортсменки – зимовий чемпіонат України. Він відбудеться у лютому наступного року. В'ячеслав Куліш, Євген Коденцов, Опа Ньюс, телеканал «Відкритий».